Понад 80 учасників зібралися в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на третю школу HR-у. У закладі переконують, такі заходи допомагають молоді опанувати практичні поради професії. Дале поєднання теорії і практики завжди дозволяє отримати більш якісніші показники в навчанні. І сьогоднішній захід HR-школа, яка організована економічним факультетом, вона саме і спрямована на формування цих практичних навичок в управлінні персоналом. І, на мою думку, що це дуже важлива складова у менеджменті будь-якої організації. Навчання проводять не лише для студентів ЧНУ. Сьогодні у нас запрошені гостєві спікери, це професіонали практики, які будуть ділитися своїми знаннями і досвідом. Ну і ми сподіваємося, що діти, студенти економічного факультету, запрошені студенти коледжів, технікумів сьогодні отримують гарні знання. Щодо спікерів, у ЧНУ розповідають, щоразу намагаються залучити топових фахівців. І зазвичай у нас 3-5 спікерів, в тому числі буває і за кордону підключаються за допомогою засобів зв'язку, але сьогодні спікери у нас в аудиторії, тож ми сподіваємось, що аудиторії буде цікаво почути саме практичний досвід HR-управління. Серед спікерів – начальник відділу адміністрування персоналу німецького концерну «Леоні». Вечерів на Леоні я вже працюю більше 8 років, тому вже такий трошки багаж досвіду маю. І вважаю, що це спеціальність майбутнього, тому що де б ви не працювали, в якій би ви галузі не працювали, скрізь працюють люди. Ми ще не настільки роботизовані, скажімо, наш світ, щоб ми могли відмовитися від людського ресурсу. Тому це основний ресурс для будь-якої компанії. Хоч підходи і міжнародні щодо роботи з персоналом, їх адаптують до нашого законодавства. Ми, як міжнародна компанія, працюємо по стандартах і інструкціях глобальних для всіх заводів Леоні, але ми адаптовуємо його під наше законодавство, відповідно, щоб створити комфортні умови праці для саме в Україні для працівників. Ба більше, працівники підприємства умовно і самі є кадровим відділом, адже на заводі діє система преміювання «Приведи друга», де за кожного нового працівника можна отримати бонус до заробітної плати. Якщо працівники будуть задоволені умовами праці, задоволені, як до них відноситься і керівництво, тоді будується такий внутрішній бренд роботодавця, і наші працівники виступають нашими амбасадорами. Ну і, звичайно, це приваблює до нас нових працівників і дозволяє залишатися задоволеними нашим працівникам, які з нами вже давно. Наступного року в університеті обіцяють проводити ще більше практичних заходів для студентів. Зокрема, проведуть вже звичний бізнес-інкубатор, завдяки якому молодь може не тільки отримати поради щодо своїх проєктів, але й знайти гроші на їх реалізацію. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.